Ну і переходимо до стартових складів команд. Розпочинаємо з Залішівця. У воротах перший номер Євген Гальчук. Сьомий – Сергій Шевчук. Восьмий – Сергій Вовкодав. Одинадцятий – Сергій Гринь. Дванадцятий – Максим Жичиков. Тринадцятий – Сергій Яворський, капітан команди. П'ятнадцятий – Іван Матіш. 23-й – Олександр Матвєєв. 24-й – Руслан Зубков. 79-й – Сергій Вакуленко. 88-й – анонсований нами Рінар Валєєв. Головний тренер команди – Микола Павлов. Ось такий стартовий склад. Помаленьку ми звикаємо до цих нових облич. Є невеличка стабільність у команді Миколи Павлова. Ну і досить багато молодих футболістів. У Сергія Риброва ось такий стартовий склад. Номер 23 у воротах Олександр Рибка. На флангах захисту 5-й Вітеріно Антунеш. 2-й Даніло Сілва. В центрі захисту 6-й Олександр Драгович. 34-й Євген Хачірідів в опорній зоні. 4-й Мігель Велозо, 16-й Сергій Сидорчук, під нападником номер 90 Юнес Беланда, на флангах 10-й капітан команди Андрій Ярмоленко, ліворуч 45-й Владислав Калітинцев, попереду Артем Кравець, номер 22-й, головний тренер «Динамо» Сергій Рибров. Півзахисники Лічівця. Ну, сьогодні у Вакуленка та... Ну, був фол, без заперечень, так? У Вакуленка та Валєва чимало роботи буде. Дуже хотілося б, щоб без травм сьогоднішній матч завершився, тому що київському «Динамо» в четвер грати проти Евертона, і так не можу кілька футболістів зіграти, і Беланда, і Ленц не допоможуть. Дуже хотілося б, щоб всі інші були у формі і могли зіграти проти команди Роберто Мартінеса. Ну, Ярмоленко підвівся і більше того навіть сам виконує стандарт і заробляє кутовий м'яч, влучає у стінку. Хачіріді, Драгович пішли у штрафний майданчик. Зрозуміло, що Гальчук на виходах не завжди діє, тому є можливість використати стандарти. Більш грізно, ніж можливо проти інших суперників. Хоча і лічилися на другому поверсі. Ось футболісти добре діють. Гальчук зараз відбиває м'яч. Ярмоленко підхоплює на дальню стійку. Не довели до удару Ярмоленко. Ярмоленко під ліву ногу віддає тонку передачу. Не наважився на удар капітан «Динамо». А ось от і Гальчук не наважився сам м'яч забирати у руки. Вибив він його. І черговий стандарт на ворота Ілічівця відпустили. Відпустили гравці з Маріуполя свого опонента і десь дали аж забагато, мабуть, простору креативним півзахисникам київського клубу. І це не позначилося. Зараз чимало роботи у захисті Ілічівця. Навіс від Баланда на дальню стійку. Гальчук кулаком м'яч виносить. І ось Шевчук. Вже жартують в інтернеті, так, що стадіон «Метеор» за легендою був названий на честь космічного тіла, що на нього, судячи зі стану газону, декілька разів впав. Може бути навпаки. Контратака київського клубу. Ярмоленко, діагональ ліворуч, а задум непоганий. З правої ноги. Вкотре звертаю вашу увагу, Ярмоленко ось таку діагональ з правої ноги, щоб зробив
в попередніх своїх сезонах за «Динамо», я абсолютно не пам'ятаю. Він рідко навіть пробував із правої ноги чи виконував прострільні передачі. Ось тут Ярмоленко і б'є, і віддає довгі передачі, і підключає Устінову. Тому зрозуміло, що працювали над правою ногою Ярмоленко, і не даремно кажуть, якщо він і правою буде грати на хорошому рівні, то це футболіст топ-чемпіонату і топ-клубу. Може бути небезпечно. Удар по воротах знову в захисника. Ну, щільним муром вишукуються під час цих стандартів гравці і лічівці. Лише Гринь там на самоті зі своїми думками в оточенні Даніла Сілви та Антуниша перебуває найближче до воріт київського клубу. Без шансів насправді отримати м'яч в останні хвилин так 10. Після зимової паузи абсолютно не втратили мотивацію гравці «Динамо». Дуже багато рухається, багато темпу, багато старань. І ще один кутовий для господарів поля. Ну, якщо так триматиме, то Хачеріді з Драговичем взагалі можуть не залишати. Так, володіння Євгена Гальчука. Небезпеки біля власних воріт не так вже і багато, а там треба боротися. Ось як зараз, наприклад, навіс. Цього разу на ближню. Апелюючи, була рука і погоджується. Погоджується Олександр Головков. Принаймні, він вказує на точку. Не могли самі гравці «Динамо» забити, так от футболісти і лічівця у цьому допомагають. Матвієв зіграв рукою. Ну і ось тут будуть суперечки. Те, що рука була, це 100%. Так? Це сумніву не підлягає. Але з огляду на ось всі ці рекомендації, чи вважати цю гру рукою рукою, хай там як, Ярмоленко біля точки, пробиває і він переграє Євгена Гальчука. Рахунок стає 1-0 на користь київського «Динамо». Свій 10-й м'яч у чемпіонаті забиває Андрій Ярмоленко. І «Динамо» виходить уперед у першому таймі. Значно легше тепер повинно бути команді Сергія Риброва. Ну і допомогла «Фортуна». Зверніть увагу, що Ярмоленко дуже короткий розбіг. Був 3 метри лише для цього розбігу взяв капітан «Динамо». Не часто таке побачиш. І дуже впевнено розібрався із Гальчуком в епізоді. 1-0 попереду київського «Динамо». Наприкінці першого тайму команда Сергія Риброва зуміла вийти вперед. Ну і ось, можливо, відповідь від лічівця. М'яч у Рінара Валєєва. Але Сидорчук його витряпує для своєї команди. Щоправда, підбирання на нетривалий час залишалося за маріупольцями. І з Драговичем веде боротьбу Гринь і заробляє аут. Дуже близько до кутового. А навіть кутовий заробляє Гринь. Ось так дуже вдало попрацював нападник і лічився. І стандарт для команди Миколи Павлова. Навіс, Рибка, у стрибку вибиває м'яч, і який епізод! Який епізод, здається, Рінар Валєєв, чи все ж таки Шевчук? І ось так на загальному плані складно помітити одразу. Рятує Драгович свою команду, вибиваючи м'яч із порожніх воріт. Валєєв у дебютному своєму матчі за лічівець міг відкрити лік забитим м'ячам. І знову він! Офсайд там має, так, дійсно, так і є. Запалив прапорець боковий арбітер. І Головков просвистів, але епізод. Це був момент для лічівця, момент для Рінара Валєєва. Можливо, це те, чого десь і не вистачало і лічівцю за його відсутності. Так, Валєєв двожильний, як то кажуть, людина з двома серцями. Дурчук на Беланда, Беланда можна пробивати під ліву ногу. Беланда технічно, красиво, але не влучає у площину воріт. Нагадаємо вам, що сьогодні матч відбувається на цьому стадіоні, тому що НСК Олімпійський хочуть якнайкраще підвести до матчу проти Евертона. Це стосується в першу чергу газону. Атака київського «Динамо» Калітвінцев. Сьогодні у нього передачі не виходять. Багато ось цих діагоналей йдуть безадресатно. Антуниш вимикає другу швидкість. Намагався він прокинути Вовкодава, той не дозволив себе пошити у дурні.
Ні, не було гри рукою. Стегно Даніла Сілова влучив м'яч. І Рибка забрав його після рикошету. Ярмоленко під ліво. Підключає правий фланг. Ярмоленко буде дуже небезпечно. Навіс у штрафний майданчик. Удар по воротах. Ганчук. Який епізод. Який автогол. 2-0. Стає рахунок. Автогол, який забиває Руслан Зубков у власні ворота. Ось так рахунок стає 2-0, і двічі м'яч привозять самі собі гравці маріупольського клубу. Гальчук добре зреагував, але вибив прямо на свого захисника, який біг обличчям до воріт. Потрібно було, можливо, в бік вибивати Гальчуку низом. Ну, тут реагував. Як вже міг, так і реагував. Так, дійсно, реагував. М'яч складний був насправді, так. Гальчук зміг його відбити, але влучив власного захисника. Зубкову не позаздриш, хоча з іншого боку, ну, навряд чи це його потішить. Сидорчук на Ярмоленка. Ярмоленко набирає швидкість праворуч, мчиться на всіх парах. Даніло Сілова. Ярмоленко сам іде, віддає на Сілову. Передача Ярмоленко! Він заслужив на те, аби зробити сьогодні дубль. Бездоганна атака. Ну, насправді бездоганна, наскільки тактично грамотно щойно зіграв Андрій Ярмоленко. Не став одразу підключати, так, Даніла Сілова флангом. Протягнув м'яч, обіграв суперника. Створив таким чином, ну, більш-менш чисельно. Ну, не перевагу, ні, але все ж таки підкріпив своєю присутністю у штрафному майданчику суперника. Ну і Даніла Сілова, яку ж передачу він віддав на Ярмоленка. Томагой Віда таких передач за Динамо не робить. Сілова, звичайно ж таки, ногами грає прекрасно. Побачив він ось це підключення, ось цей ривок Ярмоленка саме в центр воротарського майданчика. Ну, Ярмоленко головою не часто забуває. Сьогодні він робить дубль. Даніла Сілова проходить одного і пас чи то удар. Ну, нехай там як Тодорчик м'ячем. Знову він на місці. Лукаш Тодорчик змушує замислитись Сергія Реброва, чи не варто довірити місце у старті йому. Прекрасний гол від Тодорчика. Ось такі емоції від Миколи Павлова. А я відзначив би у цій ситуації знову ж таки підключення Даніла Сілови по правому флангу. Друга результативна передача від правого захисника Динамо. І по такій грі, можливо, саме таку лінію оборони ми побачимо у грі проти Евертона. Давайте дивитися ще раз. Даніло Сілова в центр поля змістився, віддав на Тодорчика. Ну і Лукаш у верхній кут воріт над руками Євгена Гальчука пробиває. Ну і знову на паузі. Так, все класно зробив поляк. І збільшив перевагу своєї команди, збільшив рахунок до розгромного. Ну що, все ж таки у тандемі, на який ми робили ставку у матчі відповіді проти Евертона, Тодорчик за м'яч чіпляється, випереджає того захисник Ілічівця, Матвієв. Перепрошую, не Матвієв, це був Зубков, це був центральний захисник. Ага, ось цікаво. Центральний захисник збочив з флангу за своїм візаві, за центр-форвардом. Можливо, десь і є настанова від Миколи Павлова для захисників грати по форварду. Антунеш! Браво! Свій дебютний гол за київське Динамо забиває новачок. Динамо, який же ж м'яч проводить п'ятий номер команди Сергія Риброва. Всім привіт, він одразу передає і камері, і своїм партнерам. Ну, дуже довго ми чекали на його гарматний удар, і нарешті він його показав. Приходько скинув чітко під ліву ногу Антунеша. І ось, можливо, десь здалася ознаки відсутність Рінара Валєєва на футбольному полі. Так, він ось такі підбирання з'їдав на користь власної команди. Дійсно, всі проблеми у Лічиці з'явилися якраз після того, як Валєєв залишив межі поля. Дякую, друзі, що ви були з нами. Попереду на вас очікує програма про футбол.